Будь-якої пори Закарпаття має що показати туристу. Тож потік подорожувальників на Срібну землю не припиняється. Однак відпочинок не завжди буває приємним. У цьому на власному досвіді переконались мешканці однієї з туристичних баз, що в селищі Солотвино Тячівського району. Зранку 7 липня в оперативно-рятувальну службу надійшло повідомлення про пожежу в трьох дерев'яних будівлях баз відпочинку. На той час на території комплексу знаходилось близько 70 людей, які покинули її самостійно. Жінка, яка була очевидцем події, показує світлини і не на камеру розповідає. Через сильний вітер вогонь поширювався дуже швидко, тож ліквідувати пожежу було складно. Підтверджують нам це й самі рятувальники. Як повідомили в ДСНС, через те, що будівлі були дерев'яними, вогонь поширювався дуже швидко. А тому було прийнято рішення в першу чергу відрізати йому шлях до інших дерев'яних споруд. Всі будівлі, які власне горіли, вони були виконані з дерева. Деревина, пожежа швидко поширювалася по дерев'яних конструкціях даних будівель. Ті будівлі, в яких виникла пожежа, врятувати майже нічого не вдалося. Основна увага рятувальників була зосереджена на те, щоб відвернути загрозу поширення полум'я ще на поряд розташованих сім дерев'яних будівель. При евакуації людей був травмований один із мешканців туристичної бази. Через пожежу постраждав як туристичний заклад, так і безпосередньо відпочивальники. Мова про особисті речі, документи та гроші, які залишились в палаючих будівлях. Як розповідають рятувальники, йшлося про секунди. Тож люди змогли врятувати тільки те, що можна було взяти в руки. Можна говорити про те, що вдалося евакуювати тільки те, що люди змогли винести з собою в той момент, коли вони здійснювали евакуацію. Фактично на час прибуття пожежно-рятувальних підрозділів ці всі будівлі були повністю охоплені полум'ям. Саме з цього моменту постраждалі відпочивальники стали заручниками надзвичайної ситуації. Компенсувати їм всі збитки адміністрація туристичної бази була змушена, кажуть юристи. Однак у такій ситуації є багато нюансів, яким турист перед початком свого відпочинку або не надавав значення, або ж про них і не знав. Мова про юридично правильне поселення в готелі чи іншому приміщенні. В першу чергу турист повинен письмово надати адміністрації перелік, на його думку, цінних речей, які триматиме в номері. Повинен бути обов'язковий підпис від адміністрації, яка підтверджує наявність всього перерахованого. Тоді отримати матеріальну компенсацію дуже просто. Інша справа, коли турист не має такого письмового підтвердження, а тому не можна жодним способом довести, що саме було втрачено в його номері. Щодо документів або відповідних грошових коштів, цінностей, то вони обов'язковому порядку підлягають відшкодуванню за умови, коли відповідно особа офіційно передала під розписку на зберігання готелю. Таким чином, якщо у кімнаті були грошові кошти, документи, але відповідно вони не були зафіксовані по акту приймання передачі, тоді готель відповідальність не несе. Відомий закарпатський туризмознавець Федір Шандор таких туристів називає дикими. Зокрема, дикий туризм, коли людина приїздить на відпочинок без відповідної страховки та в обхід туроператора. Адже так дешевше. І такий туризм становить практично 99% всього туристичного ринку Закарпаття. Власне, несплата так званого туристичного збору тягне за собою такі наслідки, в яких опинились відвідувачі згорілої туристичної бази. Турист, який приїжджає сюди поза турагентством, поза туроператорством, є диким туристом, не реєстрованим і сам несе відповідальність за себе. 99% не реєструють, тому що законодавство таким чином налагоджено чи не налагоджено функціонує, що не вигідно нікому чесно платити податки, тому що за ці податки немає ніякої дії. Ні для туриста, ні для туристичних фірм. У світі туристична галузь є однією з найскладніших. В її основі не виготовлення певного продукту, мова насамперед і про імідж компанії. Наскільки туристична компанія популярна, стільки вона й заробить коштів. В Україні, де практично кожен другий намагається заощадити на відпочинку, відпочиває без допомоги туристичних агенцій та фірм. Однак туризмознавці закликають завжди пам'ятати та обдумовувати всі ризики, від яких, хоч і ніхто не застрахований, однак може бути до них готовий.